Друзі, привіт! Героїня сьогоднішнього відео Іва Стішун. Місткиня із Харкова, активістка, має сину Микиту 16 років. У дитинстві Іва поступово втрачала слух, тож згодом найзручнішим засобом комунікації став телефон з програмою розпізнавання голосу. Влітку у Німеччині Іва зробила складну операцію по відновленню слуху, тож наразі триває реабілітація. Вже рік я не можу займатися тим, що люблю. Я робила соцарт-проекти соціальні у поєднанні з мистецтвом про важливі теми, наприклад, про інвалідність, або про дискримінацію, або про домашнє насильство. Один з проєктів отримав нагороду від фонду ООН про домашнє насильство, саме він був. І мене це дуже підтримувало, а тут у мене нема зв'язків, немає ситуації, немає контексту, у якому я можу також творити щось, створювати, бо змінився контекст і змінилися теми, і мені ще важко якось актуалізувати свою діяльність і якось почати знов щось таке робити активне. І тому, так як я завжди представлялася, що я активістка, мисткиня і кураторка соцарт-проєктів, це зараз не працює, бо я у вимушеному такому становищі біженства, і у мене змістилися акценти, змістилися пріоритети, змістилися можливості. І, на жаль, я зараз не можу цим займатися повноцінно, але вже починаю думати, шукати можливості, бо це мене дуже підтримує, це дуже важливо для мене, це як важлива складова мого життя. А яка б була тема вашої творчості? Війна, біженство? Мене взагалі захоплює, коли дуже важлива соціальна тема вирішується засобами мистецтва, перформативними інсталяціями, якимись арт-об'єктами. І мене надихають саме теми болючі і про які незручно говорити, бо у нас дуже табуйовані теми домашнього насильства або інвалідності. Люди не знають, як про ці теми розмовляти, взагалі не знають, як ставитися до цього, як називати, які слова використовувати. І мені було дуже важливо передати якимись образами, метафорами, зрозумілими, важкі речі, які важко зрозуміти в інший спосіб. Можна написати багато соціальних статей про цю тему, а можна зробити одну якусь виставку, як я зробила кімнату, в якій живе біль, і там все було впорядковано навколо жінки, яка переживає насильство. І все було про те, що вона відчуває, чому вона не виходить з цієї ситуації, чому їй важко вийти. І усі відвідувачі мали змогу відчути її відчуття, її почуття зрозуміти, стати на її місце. Ось, і мені моя творчість у цьому полягає, мабуть, якось виразити те, про що ми дуже багато говоримо на соціальних якихось локаціях, але дуже мало у мистецтві вирішуються ці проблеми. Тобто мистецтво може показати, але не вирішити. А мені було цікаво знайти інструменти, щоб люди почали замислюватися. І у нас, наприклад, на виставці була екскурсія для студентів внутрішніх справ, Інституту внутрішніх справ. Тобто вони майбутні поліцейські, які будуть працювати з темою домашнього насильства. І було цікаво їм розказати про те, що відчуває жертва домашнього насильства, постраждала від нього. І це було вже більше, ніж мистецтво, більше, ніж якась мистецька акція. Це було саме поєднання соціального проєкту і мистецького. Іво, не можу вас не запитати про перші дні війни. Чи можете ви поділитись тим, що вас найбільше вразило? Перше, що я зрозуміла у ці дні, що ми всі стали вразливі. Тобто для мене дуже важлива була тема вразливості. Я завжди про це щось робила творче або просто рефлексувала на цю тему.
як вразливі люди з інвалідністю, або там і постраждали від насильства, або ще якісь вразливості для мене були цікаві. Але війна зробила вразливими всіх. І це для мене був дуже глибокий досвід, бо у мене перед очами стоять декілька ситуацій, які не пов'язані, тобто можна розказувати, як ти все поступово відчував, як ти виїжджав, але для мене, як у кінематографі, якісь кадри закарбувалися буквально у відчуттях. Перший кадр був, коли десь на 3-й або 4-й день війни ми пішли в магазин, і в крамницю розділилися, мій хлопець пішов в одну крамницю, я в іншу, щоб більше продуктів взяти, бо не зрозуміло було, де краще. І я стояла під вибухами, дуже гучні почалися вибухи, і була черга дуже велика, десь 200 людей, а може більше. І був мороз, і всі стояли, і це відчуття людей, що вони стоять під вибухами, дуже ризикують, але розуміють, що якщо вони не потраплять в крамницю, вони залишаться, наприклад, без їжі. І я бачила, як пропустили людину з малою дитиною, і пропустили лікаря, там навпроти була лікарня, пропустили лікаря. І це дуже запам'яталося. А потім я побачила, як виходить стара жінка за такою маленькою торбочкою, тобто в неї небагато грошей було. Люди виходили з великими тацями, тобто вивозили дуже багато їжі. А вона вийшла з маленькою торбочкою, і я досі бачу, як вона йде, і її наздоганяє охоронець і дає їй хліб. І я не знаю, може вона забула хліб на касі, а може це просто був жест доброти, бо просто він протягнув їй хліб, і вона так на нього подивилася, поклала цей хліб у торбочку і пішла далі. І коли я виходила в крамницю, я зіткнулася теж зі старенькою жінкою, наляканою дуже. І я зрозуміла, що для них це дуже страшно, що їм робити незрозуміло, бо вони не можуть спуститися, їм важко ходити, вони не можуть спуститися і довго перебувати, наприклад, в підвалі, їм буде важко. І це для мене було таке страшне відчуття, що я думала більше не про себе, а про тих людей, яких бачу. А на вокзалі, коли ми були з сином вже на вокзалі, ми потрапили в такий колапс. Це було 4 березня, і потім кадри з вокзалу були у всіх СМІ, засобах медійної інформації, бо дуже багато було людей, дуже важка ситуація була, дуже багато паніки. І ми їхали, коли були іноземні студенти, і у них був просто дикий жах у очах. І я розуміла, що вони не розуміють, що кажуть, який потяг йде, у них просто жах тваринний був. І мені дуже боляче було на них дивитися. А потім перед нами людина впала, бо їй забракло повітря, і старий теж, чоловік дуже був похилого віку, і він просто впав. І за нами впав похилого віку чоловік, який був на костелях або палича. Я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що йому важко було стояти. І коли мій син сказав: мама, я більше не можу, у мене болять ноги, бо ми там провели просто на вокзалі десь 23 години на вокзалі, а потім 23 години їхали. І я розуміла, що йому важко, але я кажу: то подивися, зараз всім важко. Тобто, коли ми бачили людей навколо, які падають, які не можуть стояти, які теж в паніці, це такий незабутній досвід, мабуть, тому що я звикла боротися за права людей з інвалідністю, там приходиш і якось свої права відстоюєш агресивно, і це було якось азартно. А тут відчуття безсилля, тобто ти не можеш боротися за свої права, бо вони у такому становищі кризовому у всіх.
і ти нічого не можеш з цим зробити. І ми слухали військових, бо військові намагалися хоч якийсь порядок зробити. Але люди не могли, у них була паніка, і вони не слухали, і все це натовп закручувався, там просто така була воронка, в якій люди просто одна на одного лізли, і дуже небезпечна була ситуація. Але я ще на вокзалі побачила жінку, яка прибирала. Тобто такого безладу не було ніколи на вокзалі, на моїй пам'яті. Там валялося все, я підняла шапку чиюсь, а ніхто не сказав, чия це. А потім жінка, а ніхто не бачив мою шапку, а я якраз її відклала. І тобто люди втрачали, там рукавички валялися, і дуже багато було бруду, дуже багато було, дуже брудний туалет був, ну просто така колапс такий відчувався. І у всьому цьому була прибиральниця, яка працювала на вокзалі. І я її побачила крізь вікно, вона на дворі щось прибирала, і їй підійшов чоловік, який щось сказав, що робити або що ще. І вона просто у відчаї стала так на підвіконня, сперлася, і просто вона мене не бачила. А я бачила, що у неї просто відчай, вона не може це прибрати, тому що це просто неможливо. І оце відчуття безсилля, відчуття паніки, відчуття жаху спільне для всіх. І відчуття вразливості, воно мені дуже запам'яталося, бо якщо думати тільки про себе в цій ситуації, то просто не виходить. Ми завжди, коли починали думати про себе, нас захлинала паніка. А потім починали дивитися на людей поруч, починали розмовляти з ними, там люди одне одному допомагали, якось там заряджати телефон, казали, зараз я заряджу, вас покличу, щоб ви змогли зарядити. Люди намагалися залишатися людянами, і коли там панікуюча жінка просто поїхала по моїх ногах вже валізою, я їй сказала, будь ласка, заспокойтеся, бо ми всі зараз в одному становищі, ну всім погано, давайте будемо спокійно, бо якщо ми будемо напирати, там просто люди не зможуть дихати поперед нас. І військовий навіть стріляв у повітря, бо просто був натовп великий, він хотів, щоб хоч якось люди розійшлися, щоб вони не створювали небезпеку одне для одного. І мені це все дуже запам'яталося, бо коли ми вже змогли сісти на потяг, це було дуже важко. І коли нас просто не впускали в жоден вагон, бо у мене син дуже дорослим виглядає, йому 16 років зараз, а коли ми їхали, було 15. Але він дуже дорослим виглядає, з бородою, вже вуса ростуть. І його не хотіли пускати, у них інструкція така, що чоловіки, мінімум просто відштовхувати і просто казати, що ні. І я розуміла, що вони не самі цю інструкцію придумали, я вже просто пояснювала, показувала паспорт, що йому 15 років, казала, що я глуха людина, і мені потрібен супроводжуючий, і дитина мені потрібна, щоб бути зі мною. І нас в один вагон все ж таки впустили. І я вже обійняла провідницю, просто вона казала ні, а потім, ладно, приходьте. І це відчуття, що ти все ж таки сів на потяг, вже 23 години пройшло, ти вже просто не вірив, що це буде. І коли мій син заснув навпроти мене, я йому дала таку подушку, і він просто відкинувся і заснув. І коли він заснув, я відчула полегшення, відчула, що все ж таки ми змогли це зробити. Це було дуже важко. Велику повагу відчула до наших людей, що вони не втрачають людяність, що вони зберігають спокій, що вони допомагають одне одному, пропускають людей з дітьми, там лікарів, військових, намагаються якось підтримувати одне одного. І це просто незабутньо. Тобто всі складнощі відступили на інший план, коли я відчувала, як нам допомагає команда фільму вибиратися з цієї, нам знайшли житло у Львові, тобто дуже багато допомоги було, дуже багато допомоги одне одному, і тому мені дуже все це відгукується досі.
як дуже людяна історія така. Іво, ваше життя до приїзду в Німеччину повністю залежало, і комунікація з іншими людьми повністю залежала від таких там пристроїв, як там перекладач звуків на телефоні. Ви подолали 1500 кілометрів, а може з Харкова навіть і більше. Чи не був у вас такий страх, ну, там, що ви не зможете на кордоні розказати, правильно роз'яснити якусь інформацію? У вас дорослий син, він правда виглядає дорослим. І як ви справлялись з цим? Ну, це те, чому я не хотіла їхати за кордон, бо я розуміла, що я просто не буду мати змоги комунікувати з людьми. І коли ми перетинали кордон, у мене вимкнувся Wi-Fi, я повністю залежала від свого сина, що він чує. Бо тоді я взагалі дуже вразлива була, нічого не чула. І повністю покладалася на дитину, якій 15 років. Тобто він був відповідальний за нас обох у цей момент. І на кордоні це був дуже важкий момент, коли вимкнувся Wi-Fi, і я залишилася без розпізнавача, я навіть не могла почути, що мій син каже. Тобто я повністю залежала від нього. І я цього дуже боялася, що тут буду залежати від інших людей і залежати від сина. Для нього це буде навантаження велике. І тому для мене так важливо було зробити операцію, щоб хоча б почати шлях реабілітації слуху, щоб хоча б почати автономію якусь добувати самостійність, щоб краще чути людей, краще розуміти. Але це дуже довгий і складний шлях, тобто це не якесь диво, що зробив і все почав чути. Так. Це дуже довгий процес і має свої складнощі, має свої проблеми, які треба просто якось пережити і прийняти цю ситуацію, що не буває дива, не буває так, що ти раз і все почув. І гарантію ніякої не давали, тобто лікарі у лікарні казали, що все дуже індивідуально і гарантії немає, що буде 100% слуху. І казали, що прогнози гарні, але це прогнози гарні, тобто ми можемо передбачати, що буде добре, але як воно буде, ми не знаємо. І зараз, звичайно, у процесі реабілітації я теж залишаюся вразливою і дуже важко комунікувати з людьми. Але коли ми приїхали, був момент такий, коли ми їхали на авто з Берлінського вокзалу, і усі в авто розмовляють англійською або німецькою, і син сидить, нічого не розуміє, і у нього такий ступор. А я йому кажу «Welcome to my world», тому що я так відчуваю себе постійно. А що вас зараз надихає? Що вам все ж таки дає сили боротись, не здаватись, виходити з депресії, якось думати про роботу, залишатись творчою? Ну, по-перше, було важливо признати, що у мене депресія, визнати все це. Бо був стрес, коли ти виїжджаєш, коли ти біжиш, дістаєшся безпечного міста, а потім ти не розумієш, що робити далі. І у тебе ще є інерція стресу, тобто перші місяці я жила українськими реаліями, слідкувала за новинами, не могла виключитися з українських реалій, включитися в німецький, не могла думати про себе. І мене це рятувало від депресії, тому що я просто була занурена у якісь інші контексти. А потім, коли у мене був день народження влітку, мені виповнилося 41 рік, і я відчула, що мені треба щось робити з моїм життям, бо неможливо бути включеним в те, що відбувається десь, і не думати про те, що відбувається тут з тобою. І я тоді українську книжку собі купила, і мені там треба було її забрати дуже важким шляхом.
І це моя перша книжка на полиці з Ужгороду мені надіслали. І вона називається «Мене немає вдома», і я її іноді читаю назву, як «У мене немає дому». Ну, вона стоїть, і мозок бачить і додає так «У мене немає вдома», не «У мене немає вдома». І вона якраз про подорож в Німеччину, але потім повернення в Україну у фіналі. Письменник пише про свій досвід подорожі Німеччиною, Австрією, тобто така роад-муві. І це був перший крок, щоб щось зробити для себе, тобто купити собі річ, купити собі книжку важливу і з України, і щоб це була моя річ, яку я можу почитати, щось контролювати. Я її взяла з собою в лікарню, коли мені робили операцію. І це якраз у мене було день народження, а потім була операція. І коли я зробила операцію, це був важливий якийсь водорозділ такий, за яким вже неможливо було ігнорувати себе і свої потреби, бо, по-перше, мені було погано після операції, у мене вестибулярний апарат трохи порушився, і мені було важко ходити, і я не могла робити все так, як звично робила. І я відчула, що мені потрібна допомога, і мені потрібні якісь медикаменти, що все ж таки мені важко, і я повинна визнати свою слабкість і щось зробити для себе. Ось цей період я пережила і якось налагодила цей процес антидепресантами, знайшла психотерапевта, і онлайн проходжу терапію. Це дуже важливо, бо якщо не визнавати ці потреби, то ти заганяєш у такий глухий кут, з якого немає виходу. Ти не можеш нічого робити і нічого не робиш для того, щоб змогти якось допомогти собі. Ось. І мені, звісно, було дивно дивитися на інших, у яких не було депресії. Тобто всі по-різному цей досвід переживали. Деякі люди впали в депресію, в апатію, а деякі взагалі боролися з цим жахіттям тим, що вони були дуже активні. І вони в ці 11 місяців пережили інакший спосіб, вони були дуже активні. Там деякі мої знайомі навіть знайшли вже собі пару тут у Німеччині. Тобто всі дуже по-різному все це відчували і все це проживали. Деякі дуже багато вже зробили, вивчили мову, вже до якогось рівню там B1 дійшли, а я тільки починаю зараз. Мій стиль. І я порівнювала, розуміла, що просто дуже важко зрозуміти своє місце у цьому. Тобто неможливо сказати, я біженка, і тому у мене лапки, і тому у мене все так погано. Тобто всі біженці різні, всі пережили цей період по-різному, і всі по-різному зробили якісь висновки і по-різному боролися з цим відчуттям. Ось. І тому я не могла сховатися за статус біженки, за цей ярлик такий навісити на себе. Це все ж таки щось особисте, щось таке дуже індивідуальне, це якась особиста трагедія, особиста травма, нашарування травм одне на одну, особиста вразливість, особиста історія з тим, що я не чую. І це повинно було відокремити і визнати, що ось я не чую, у мене своя історія тут, і я повинна її проживати повноцінно, бо це важка і самобутня історія, і її неможливо порівнювати з іншими. Я коли приїхала, я вже в квітні почала шукати лікаря і шукати можливості зробити операцію. А деякі люди зараз ще не можуть зрозуміти, як знайти лікаря і щось зробити. А я зробила дуже складну, дуже коштовну операцію, дуже важку. І тому що я розуміла, що це дуже важливо. І я пояснювала, коли приходила, я пояснювала, що це важливо не для мене особисто, а для того, щоб я могла інтегруватися в життя, інтегруватися в Німеччині і щось робити в Німеччині, бо інакше я нічого не буду робити, я буду просто тут на утриманні. І це був дуже важливий аргумент, бо німці поважають бажання інтегруватися, бажання якось
реалізувати себе, і вони це дуже поважають. І, мабуть, це допомагає від депресії, бо є якась ціль бути сильніше, бути з часом більш самостійною, більше можливостей мати. І це мене підтримує, і, мабуть, не тільки антидепресанти допомагають, а саме це відчуття, що я щось зробила для того, щоб з часом бути більш розвиненою, більш спроможною, більш якоюсь повноцінною. Я не відчуваю себе неповноцінною, але життя може бути більш повноцінним, якщо я почну більше чути і більше розуміти. А розкажіть, як ваше побутове життя у Німеччині? Як вдалося його тут організувати? Як взагалі ви живете? Перше, мабуть, що я хочу сказати, що дуже важко налагодити побут там, де ти не відчуваєш себе вдома. Тобто ти відчуваєш себе тимчасово тут, тимчасово вимушено переміщеному у цю країну, у цей контекст, у це середовище, і ти не знаєш, як відділити той побут, що у тебе був, там побутові якісь звички, і створити нові, і чи потрібно створювати новий взагалі контекст і існувати в ньому, бо ти не розумієш, коли ти зможеш повернутися. І ти в цьому тимчасовому становищі, як у потягі евакуаційному, застрягаєш і просто продовжуєш кудись їхати, але не знаєш, який буде кінцевий пункт призначення. І тому в мене побут дуже примітивний, можна сказати так. Ми знайшли якісь продукти, які ми можемо тут їсти. Тобто не дуже схожі на наші, але такі, що у нас задовольняють. Ми знайшли якийсь режим, у якому ми можемо існувати з сином. І просто підтримуємо цю систему, щоб просто існувати. І для мене це все ж таки не про життя, а про виживання. Бо побут у Україні, він був якоюсь складовою повноцінного життя. А тут поки не складається повноцінного життя, бо немає розуміння, немає визначеності, хто ти тут, що ти тут будеш робити, як ти тут будеш жити. І тому всі побутові питання, вони якось загострюються, бо важко, бо інший контекст, інший менталітет, все інакше, все незрозуміло. Навіть в супермаркеті це великий стрес знайти щось, перекласти, що це таке взагалі, як це їсти, як це готувати, це дуже великий стрес. Але побут підтримує, якщо його б не було, взагалі було б важко. Наприклад, люди, які опинилися в готелях або в таборах, яких годують, і які не можуть самі собі щось приготувати, самі за себе щось вирішувати, самі щось обирати, це дуже важко. А нам пощастило, що все-таки ми потрапили в сім'ю, 2 місяці жили в сім'ї, а потім нам знайшли окрему квартирку маленьку у тому ж селищі. І ми можемо якось відчувати контроль якийсь маленький над якимось маленьким таким середовищем своїм, влаштувати його на свій розсуд обирати продукти, що готувати. Це все ж таки дає якусь опору, якусь рівновагу в житті. Але я відчуваю дуже спрощено, що все дуже спрощено, примітивно. Я порівнюю з тим, як я жила в Україні, це все якийсь тимчасовий варіант, щоб просто вижити, щоб просто якось не вмерти без їжі, не вмерти без чистого одягу. Тобто воно все існує, але в якомусь режимі мінімальному. Я на мільйон відсотків згодна з тим, що ви сказали. Якщо чесно, в мене життя абсолютно емоційно десь на такому ж рівні, як і у вас. Мені здається, що це все тимчасове. У мене теж є набір продуктів, який я купую один і той же самий. Бачила у вас у Фейсбуці, ви постили фотографію, ви були десь в магазині і купили сало. Купила що? Сало.
Так, І як вам? знайшли. Але на смак вона не дуже схожа От скажіть. на сало. От. Ми на ньому смажимо, тому що сирим його їсти не дуже смачно. Але смажити можна на ньому щось, картоплю, щось таке, знайомий смак відчувається. Я відчуваю, що ви дуже сумуєте за домом, за тим життям, яке у нас було, яке відібрали. Чи можете ви назвати там топ-5 речей, за якими ви сумуєте найбільше? 5 речей. За якими ви сумуєте найбільше? Ну, мабуть, їх набагато більше. Ми тут можемо сидіти до вечора. Ну, наприклад, у мене не було дому, у мене не було якоїсь квартири, я орендувала приміщення, тому у мене немає суму за якимось приміщенням конкретним там за домом, тому що я постійно жила в різних містах, їздила по Україні, тобто для мене це не травматично. Але відчуття міста. Коли ти йдеш по місту, навіть якщо ти вперше приїхав там у Львів, або у Івано-Франківськ, або в Київ, вперше приїхав, але ти відчуваєш його рідним, бо все на зрозумілій мові. От за цим я дуже сумую, відчуття міста, коли ти можеш по місту гуляти і не боятися, не стресувати, що ти десь заблукаєш і потім не виберешся, бо складна система транспорту і ти не розумієш мову. А оце відчуття, я любила навіть загубитися десь у новому місті, там у Івано-Франківськ приїхати, просто блукати. А потім по Google Maps шукати, як знайти до готелю дорогу, де я зупинилася. І там у Львові теж у хостелі зупинилася і побачила, що Криївка поруч. І пішла туди, я вперше туди прийшла, я не знала, як зайти, не розуміла, не чула, що відбувається, але люди якось заходять, стукають у двері, я туди пішла вперше. І оце відчуття, коли ти не боїшся, коли місто для тебе рідне, місто для тебе якесь незнайоме, але затишне. Ото відчуття затишку. У мене зараз немає, навіть у тому приміщенні, що ми обладнали, ми намагалися зробити затишок, але відчуття затишку немає. Оце я дуже сумую по цьому відчуттю, коли навіть у якомусь новому місці ти відчуваєш затишок. Затишок у готелі, бо це український готель. Тобто, от відчуття затишку. А ще, мабуть, люди, бо можна було пройти і зустріти знайомих людей. От просто ти йдеш, і ти у Харкові знаєш багато людей, ти обов'язково когось зустрінеш. Або просто ти знаєш, що ти можеш написати, подзвонити комусь і можна зустрітися прямо в цей день. Тут такого нема, бо у нас є тут група харків'яни в Берліні, але у всіх якісь справи, всі дуже розділені. Нема такого спільноти нема. Оце я дуже сумую по відчуттю спільноти, по відчуттю, що є багато людей поруч, яких ти знаєш, які підключаться до якогось проєкту, який ти придумаєш, які взагалі відгукнуться на запрошення піти на каву. Оцього відчуття немає. Я дуже сумую по людям, бо дуже мало зв'язків тут вдається завести міцних, і вони всі дуже такі розділені часом або якимись подіями, які відволікають кожного. Дуже багато справ у всіх, і дуже важко знайти час просто сходити на каву. Але коли вдається, це дуже приємно. Я дуже сумую по цьому відчуттю, коли можна просто з людиною випити каву разом. Ось, і ні про що не думати, просто спілкуватися. І проблеми не обговорювати, а обговорювати якісь цікаві речі. Ось, що ще? Мабуть, відчуття безпеки, бо я втратила його назавжди і вже не знаю, як жити у новому цьому контексті, коли я знаю, що безпеки немає. Болісно відчуваю втрату безпеки, саме відчуття безпеки. І що ще? Мабуть, якісь дрібнички. От я раніше могла купити там якусь дрібничку, подарувати там або магнітик на холодильник, там, або якусь просто веселу дрібничку. Зараз я розумію, що це зайве накопичення речей, а я у тимчасовому становищі
куди я потім все це подіну. Да. І мені нема кому подарувати взагалі. Ну, іноді німцям щось дарую, але вони ж цінують те, що зроблено своїми руками, а не куплене. Це теж важко щось таке зробити. І оцих дрібничок не вистачає. Ну, тобто якесь свято, ти подарував якісь подарунки, а зараз було свято, Новий рік, Різдво, а відчуття свята не було, і не було відчуття бажання робити подарунки якісь. Або купувати щось, не було відчуття, що можна накопичувати щось. Ну, дрібне, але приємно. От якісь затишні дрібнички для дому або для друзів. Оце дуже мене підтримували завжди, а зараз цього зникло. І ще останнє, мабуть, тактильне відчуття. Бо я дуже любила обійматися, я під час локдауну це дуже переживала болісно, що не можна обійматися з людьми. І я завжди зустрічала знайомих, завжди обіймала когось, і оскільки було багато знайомих людей, я завжди з кимось обіймалася, завжди був тактильний контакт, сенсорне відчуття, були задоволені. А зараз німці такі люди, що до них треба знайти підход, не з усіма можна обійнятися. Є люди, з якими ми обіймаємося, які нас прийняли у перші дні, і ми жили у них, ми з ними зблизилися. Але з іншими така дистанція, і ти відчуваєш, що тобі просто не вистачає обіймашок, цього відчуття, що можна обійняти, просто підійти людину, обійняти і відчути тепло. От цього дуже не вистачає зараз. Знаю, що ви відвідуєте курси німецької мови, які для нас, для українців, називаються інтеграційні курси. А як взагалі проходить ваша інтеграція у німецьке суспільство? Наскільки це можливо? Це ми розуміємо, що це тимчасово, але ж все ж таки. Чи вдалося вам знайти хороших знайомих? Як саме вивчення мови у вас проходить? Дуже цікаво дізнатися. Ну, по-перше, я довго шукала курси, які доступні будуть для тих, хто не чує, бо у мене зараз імпланти, речові процесори, і я ще в процесі реабілітації слуху, і я багато чого не чую. А багато курсів, вони зорієнтовані на те, щоб людина чула, щоб вона чула, що кажуть. CD-диски до книжок, викладачі багато говорять, багато саме складова така на звук, на слух. А у мене немає такої можливості, тому я дуже довго шукала курси, які будуть пристосовані для тих, хто не чує. І були курси для жестомовних глухих, які розмовляють жестовою мовою, і вони взагалі вивчають жестову німецьку мову. А я не жестомовна, я жестову мову вивчала, але я не володію її вільно. Вона для мене не рідна, я її на базовому рівні десь вивчила, щось розумію, але дуже мало. Ось. І мені ці курси не підходили, і ось я знайшла курси для слабочуючих, які чують трошки, але не розмовляють жестовою мовою. Але я вважала, що вони будуть більш доступними, там щось буде проєктор, якісь візуальні картинки інформаційні. Але насправді не дуже доступно, все ж таки орієнтуються також на слух, дуже багато говорять, але розуміють, що ми не чуємо, тому якось йдуть на зустрічі, повторюють, багато разів повторюють, щоб ми зрозуміли, як все вимовляється, як все відчувається. Все одно дуже важко. Тобто я перший урок прийшла і відчула, що так важко, і думаю, Боже, чи зможу я вчитися, бо я нічого не чую, нічого не розумію. І я англійською казала I don't understand. Я досі так кажу, Іва. Тому що просто не розуміла, що відбувається. А потім якось втягнулася, дала собі можливість помилятися, дала собі можливість щось не чути, не розуміти. І зараз мені подобається, бо це підтримує. Коли ти вчишся, по-перше, мозок працює, активізується, ти вже відчуваєш себе більш активним і якимось включеним в процес.
А також ти відчуваєш, що ти тут щось робиш для того, щоб інтегруватися, щоб щось змінити в цьому житті, щоб не бути тут чужою людиною, якоюсь навіть відлюдиною. І ти розумієш, що ти вчиш мову і вже більше зможеш розуміти тих, хто навколо тебе, і щось їм донести, якісь свої змісти. І це дуже важливо, але я відчуваю, що це буде дуже довга історія. Тобто ми починаємо вчити з нуля, і ми, як діти, вчимо дуже прості речі. Коли ми будемо розуміти, це ще невідомо, але сам шлях, сам процес підтримую, що він взагалі розпочався і що взагалі щось таке відбувається. І незважаючи на те, що мені дуже довго діставатися до курсів, мені 3 години в день на дорогу йде, тому що мені 15 хвилин десь на велосипеді їхати до станції, а потім 2 пересадками їхати до курсів. Але все одно я відчуваю це як складнощі, але як позитивні складнощі, які якось мене підтримують, тому що якщо нічого не робити, не ходити на курси, я знаю людей, які, наприклад, сказали, що я не чую, я не можу ходити на курси, я не сприймаю мову на слух, я не розумію, я не буду вчитися, я нічого не зможу. І є такі історії. Або людина сказала, що у мене депресія, взяла діагноз у психіатра, у мене депресія, я не можу вчитися. А для мене це глухий кут. Якщо ти не будеш нічого робити, ніяк інтегруватися у суспільство, нічому не будеш вчитися, то що ти тут будеш робити? Просто сидіти, чекати, коли закінчиться війна, а потім повернутися. Але ти не знаєш, скільки ця війна буде, коли можна буде повернутися, як все це станеться. Тобто все одно для мене це дуже позитивний момент, що я знайшла ці курси, що я на них відчуваю, що я щось починаю розуміти. І азарт такий, з'являється азарт, коли щось правильно зробив, а ніхто не зрозумів, а ти зрозуміла. Ти така, все, я зрозуміла німецькою, як скласти речення. Це дуже важливе відчуття, дуже позитивні емоції. І незважаючи на те, що складно і довго, це все одно дуже цінна річ, дуже цінно те, що це відбувається. Іво, я вам бажаю якнайскорішої реабілітації, але як меломан не можу у вас не запитати, яку пісню ви послухаєте першою, коли ваш слух відновиться якнайкраще. Я вже спробувала послухати пісню, бо мені було цікаво, як я тепер відчуваю музику, але я ще нічого не чую, дуже багато шумів, ще не зрозуміла, що я відчуваю. Але у мене є 2 пісні, Depeche Mode, Enjoy the Silence і Sound of Silence Сімона Гарфункеля. І вони обидві про те, що тиша, вона дуже багатозначна, вона має в собі дуже багато сенсів, і все одно у неї є якесь звучання. І мені дуже хочеться ці пісні відчути, знову почути, як я чула в дитинстві. І я сподіваюся, що це справді станеться. Ось, і це дає надію. Бо у Берліні багато музикантів вуличних, і я кожного разу йду і прислухаюся, чи починаю я більше розуміти мелодію, більше розуміти якусь музику, бо це для мене дуже важливо. Музика дуже таке мистецтво, яке поріднює людей, яке об'єднує людей, і вона дуже емоційна. І мені без музики дуже важко, я сумую за музикою. Я сподіваюся, що коли я її почую, я стану трохи щасливішою. Іво, дякую вам за інтерв'ю, дякую, що приділили час, доїхали до нас. Я вас зараз обійму, але ще хочу сказати слава Україні! Героям слава! І... Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Побачимось.
Матеріал підготовлений у межах проекту «Права людини в Україні», який виконується Програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії протягом 2019-2023 років.